Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. В следующем часе с нашим гостем будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня и которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Вы также можете присоединиться к нашему эфиру. На экранах ваших телевизоров вы будете видеть номера телефонов и адрес нашего скайпа. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу плюс 38073 419 41 58 и адрес скайпа, которого на экранах вы видите atr.tv. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Ну а я пока рада представить гостя нашей студии Евген Магда, кандидат політичних наук, директор Института световой политики. Витаю вас. Добрый вечер. Давайте беседу начнем со следующего информационного сообщения. Любое государство, которое не признает незаконной оккупации Российской Федерации, может нести вклад в деоккупацию Крымского полуострова. Такое мнение в интервью «Крым Реалии» высказал министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба. Давайте послушаем его цитату. Я бачу у складі цієї платформи щодо деокупації Криму доволі широке коло країн. По суті, будь-яка держава, яка не визнає незаконну окупацію Російською Федерацією, може зробити внесок у його деокупацію різними шляхами. Хтось може грати провідну роль посередника, як Німеччина відіграє у Мінському процесі і нормандському форматі. Хтось може робити це, голосуючи правильно за відповідні рішення міжнародних організацій. Але це настільки комплексна, складна історія, що в ній знайдеться роль для кожного. Нам кожна країна може допомогти. Але хочу зазначити, жодна країна світу не робить для окупованого Криму більше, ніж Україна. Ну а вот во Франции хотели бы предоставить приоритет Донбассу из-за того, что там есть жертвы. Посол Франции Этьен де Понсен заявил, что в его стране готовы ко всем предложениям по Крыму. Однако сначала они хотели бы предоставить приоритет Донбассу. Об этом он заявил в интервью РБК Украины. Предлагаю послушать его. Тому що там, на Донбасі, відбуваються певні процеси, там не дотримуються перемир'я, там з'являються жертви, про що я вже говорив раніше. Тобто спочатку Донбас, а Крим буде потім. Ну, не разделяют ли они таким образом Крым и Донбасс? Звичайно, розділяють. Це не секрет. І логіка пана посла, вона, в принципі, поширена для західних дипломатів. І це логічно. Адже, на жаль, лише в цьому році ми вже бачимо тенденцію, що загинуло більше українських військових, ніж за аналогічний відтінок минулого року. Буквально днями загинула 80-річна місцева мешканка від мінометного обстрілу бойовиків на Донбасі. Це не означає, що країни Заходу, і про це є відповідні резолюції Генеральної асамблеї ООН, не лише країни Заходу, а достатньо велика кількість, десятки країн світової спільноти вважають Крим українським. Тобто позиція Генеральної асамблеї ООН в цьому питанні і, власне, світової спільноти, сукупна позиція є безумовною. Крим є українським. І тому те, що говорить Дмитро Кулеба, воно, на мою думку, абсолютно правильно. Тобто Україна не може собі дозволити, ну я використаю таке дієслово, грати, як в нормандській четвірці, яка апріорі була сформована як четвірка, і тепер, ну, там навіть Сполучені Штати десь перебувають на полях переговорів. Стосовно Криму, тому що це безпрецедентне явище, анексія частини території держави вже після Гельсінського акту 1975 року, і, відповідно, світова спільнота нічого за великим рахунком не зуміла зробити, то ми повинні, як держава, Україна, об'єднувати якомога ширше коло наших друзів, партнерів, союзників, попутників, симпатиків, можно называть як завгодно. Ну, вы помните, в Германии, в Берлине заговорили о создании международной какой-то платформы по неизбежной деоккупации, когда Дмитрий Кулеба ездил в Берлин и встречался со своим немецким коллегой Хайко Маасом, да, и тогда они уже начали говорить о том, что нужно создавать некую платформу. Какие страны могут принять участие в этой платформе? Очевидно, что это не будет, да, из серии нормандского формата, где будет 4 лидера, наверняка это будет какая-то платформа с огромным количеством наших партнеров. Нет? Какая-то? Ну, по-перше, це ті, в кому Україна
максимально зацікавлена. Це країни басейну Чорного моря, бо це стосується Криму. Країни Середземноморського басейну, бо Росія перетворює Крим на так званий непотопляємий авіаносець, і, відповідно, це несе загрозу і цим країнам. Тобто, очевидно, що тут не обійтись без Туреччини, очевидно, що тут не обійтись без Грузії, яка має схожі для України проблеми, відповідно, з Південною Осетією та Абхазією. Очевидно, що тут не обійтись без Молдови, яка теж має проблеми у Придністров'ї, вона теж є Чорноморською державою, у неї є порт Джурджулешти. Очевидно, що тут не обійтись без країн, які є постійними членами Ради безпеки ООН, і бажано їхня присутність. Очевидно, що тут не обійтися без країн НАТО, тому що НАТО на сьогоднішній момент це найбільш потужний військово-політичний блок в світі. І це, власне, це не вичерпний перелік, звичайно. Він не може, Україна не може обмежити когось тим, що сказати, от ми вас не залучаємо до цієї платформи. Єдина причина відмови залучення – це те, що вважається, це визнання анексії Криму. А Росія? Я думаю, Росія на це не піде, особливо в контексті останніх конституційних змін, де навіть заборонено обговорювати питання зміни територіального устрою, територіальної цілісності Росії. Тому Росія в такий спосіб, вона собі минулого тижня під всезагальний одобрямс відрізала шлях до участи в цій платформі. Но если будет речь идти о выработке какой-то дорожной карты по деоккупации Крыма, понятно, что без участия Российской Федерации выработать подобную дорожную карту не удастся. Тогда что будут делать вот эти страны в этой платформе? Они будут вырабатывать какие-то механизмы давления или что? Я думаю, нам спочатку треба дати старт цій платформі. Знаєте, це як мені нагадує платформу «Сіланч», «Морський старт» для запуску українських ракет «Зеніт», яка виходить спільними зусиллями, до речі, давно ще, до російсько-української війни, яка існувала. І, власне, нам спочатку треба створити цю платформу, зрозуміти, хто в ній захоче брати участь, хто готовий, які ресурси в цьому сенсі використовувати, а вже потім переходити до подальших дій. Тобто спочатку все це таки платформа. Я просто к чему? Создание такой платформы, это по Крыму, по деоккупации Крыма очень хорошо. И это на самом деле инициатива, это звучит уже на протяжении 6 лет. Но если посмотреть на международные площадки, на международные организации, на решения, вот вы упоминали, Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций. У нас очень много решений из других западных структур, да, там парламентская ассамблея Совета Европы, у нас решения международных судов есть и так далее. Однако Российская Федерация с нигилизмом относится ко всем международным решениям, не выполняя директивы западных международных структур. Тогда как на нее влиять? И будет ли смысл в создании очередной какой-то платформы? Буде. Тому що діяти проти настільки потужного агресора, яким є Росія, агресора, якщо хочете, з досвідом, агресора з ядерним потенціалом, агресора, який займає найбільшу в світі територію держави, можна виключно спільними зусиллями. Тобто протистояння з нею не має бути уособленням відомого сюжету про Давіда і Голіафа. Протистояння з Росією має бути втіленням в життя відомої приказки «Гуртом і батька легше бити». Тільки так. А что может на нее повлиять? Ну, сейчас разве нет вот такой консолидации против России, как страны-агрессора? Насамперед, це санкційний режим. Нічого людство в цьому сенсі не придумало. І нам, думаю, не варто створювати для себе ілюзії, що от ми можемо там розпочати ефективну війну проти Російської Федерації, бо на сьогоднішній момент російська стратегія передбачає в тому числі і застосування навіть ядерної зброї проти неядерної держави. Це прописано в їхніх офіційних документах. Але Україна має на всіх можливих майданчиках і на подібній платформі доносити про те, що здійснено безпрецедентний акт агресії, і якщо людство промовчить, то йому, людству, краще прокрутити чи перечитати запис виступу Путіна від 30 червня, де він сказав, що формування Росії після розпаду Радянського Союзу ще, в принципі, не завершено. І це стосується
біля 20 держав, які є сусідами Російської Федерації. Ну, і серед них є всі, наприклад, країни Балтії, всі країни НАТО. І серед них є Польща як країна НАТО. Тобто, ну, якщо, я думаю, що не відкрию великий секрет, що в країнах Балтії, починаючи з 2014 року, є достатньо тривожне сприйняття і, скажімо, натівська військова присутність там, це в першу чергу те, що називається демонстрація прапору, тобто демонстрація підтримки, демонстрація спільних дій 30 держав, які є членами Альянсу. Ну, если говорить про страны Балтии, да, мы понимаем, что они потому что знают, да, что такое Российская Федерация. Так. На своем личном опыте они это испытали, когда на их территорию вступил российский сапог. А что относительно Германии и Франции, которые играют в двойную игру? І Німеччина, і Франція, і Сполучені Штати, і Велика Британія, і всі інші держави, вони в першу чергу захищають власні інтереси. Про це не варто забувати. Україна повинна спочатку викристалізувати свій інтерес всередині держави і говорити про те, що ми за будь-яку ціну будемо повертати окупований Донбас і окупований Крим, а вже потім ми спочатку маємо продемонструвати цілісність власної позиції, а вже від неї йти до вимог до наших партнерів і сусідів. А как мы можем повлиять на эту ситуацию, как Украина, имея при всем при этом внутри своей страны свою пятую колонну, да, и не имея какой-то четкой информационной политики? Це хороше питання, але, на жаль, п'ята колонна – це елемент багатьох демократичних держав, і це реалії нашого життя, з якими теж ми постійно стикаємося. Я думаю, що Україна має ухвалювати максимально широку стратегію деокупації Донбасу і Криму, в якій кожна зацікавлена людина повинна знайти для себе сферу докладання своїх зусиль. Вот мы говорили с вами про переговорные площадки, и вы упомянули Турцию. А вот министр иностранных дел Турции Мевлют Чавушоглу на встрече с украинским коллегой Дмитрием Кулебой в Анталии заявил, что официальная Анкара никогда не признает российской аннексии Крыма. Давайте послушаем цитату. Ми підтримуємо територіальну цілісність України, а також її суверенітет. І завжди дуже чітко підтверджуємо на кожній платформі, що ми не визнавали і не визнаємо незаконну анексію Криму. Це наша принципова позиція, і вона ніколи не зміниться. І ми завжди відверто про це кажемо. Ну а вот крымский коллаборант Айваз Умеров тут же посчитал нужным отреагировать на слова Чавушоглу и сказал следующее. Ми, кримчани, не поспішаючи, почекаємо. Уряд здатний більш адекватно оцінювати міжнародну обстановку. Нам поспішати нікуди. Ми вдома і надовго. Стамбул может стать переговорной площадкой по Крыму? Як варіант, так. Але для цього має бути взагалі згода Росії на те, щоб вести якісь переговори. Я думаю, що позиція Російської Федерації, на жаль, в цьому плані є достатньо безкомпромісною, і очікувати того, що будуть взагалі якісь переговори, станом на сьогоднішній момент, це передчасно. У нас есть телефонный звонок в студию, давайте примем. Алло. Добрий день. Добрый день, представьтесь, пожалуйста, задавайте ваш вопрос. Тут підтримати хочу вашого гостя і деякі пропозиції. Тут справа в тому, що питання прямої російської агресії проти України, на жаль, стоїть з 2014 року і нікуди не поділось. Насправді, якщо наша сьогоднішня влада буде вести себе так, як вона веде, не усвідомлюючи, що самостійна, сильна, незалежна Україна не потрібна насправді всі нікому, крім нас, українців. Якщо ми не будемо вести чітку позицію проти Росії, а зараз ви самі бачите, скільки провокацій проти п'ятого президента, проти Стерненка, Марусі Звіробій, Ріфмастера, проти дуже багатьох українських патріотів, ведеться така політика, яка спонукає активну частину населення до активних дій. І коли вони почнуться, поки НАТО, ЄС будуть чухатись, Америка, засідати, щось вирішувати, то якщо пан Зеленський крикне «Дядя Вова, спасай!»,
то ми дуже швидко можемо побачити на вулицях навіть Києва голубі берети замість голубих касок. І «Здравствуй, Росія» в нас буде тоді дуже весело в країні. Тому насправді платформа по вивільненню Крима дуже важлива. Але якщо наш президент буде казати, ми пам'ятаємо тих зрадників, може він мав на увазі себе на першу чергу, бо декілька разів не пішов в армію замість того, щоб іти захищати не тільки Крим, але й Україну на Сході, то, на жаль, може бути дуже сумно. Мгм. Якось так. А чи є у вас запитання? Запитання в мене одне. Чи можливо, але це, знаєте, таке дуже радикальне і дуже песимістичне і радикальне питання шантажу. Може, нам варто замінувати Кримський перешийок і при спросі Путіна ввести війська в Україну, просто зробити, вибачайте, Крим островом, де того часу його повернуть Україні. А тоді ми вже якось напряжемось, скинемося і зробимо знов Крим півостровом в складі України. Якось так. Не вважаєте ви це доцільним? Дуже дякуємо вам. Радикальне питання, радикальна пропозиція, але справа в тому, що співвідношення сил військових сил між Росією і Україною на південному напрямі, воно позбавляє логічного втілення подібний план, як на мене. А плюс, ви бачите, от якщо на слова турецького міністра закордонних справ зразу реагують кримські колаборанти, то відповідно і на подібні дії ми не повинні озиратися на дії російської пропагандистської машини. У них є своя функція, яку вона, власне, виконує. Але разом з тим ми повинні і розуміти, що ці дії присутні, і ми маємо відповідно на них реагувати. Вот про турецко-российские отношения, турецко-украинские отношения еще хотела немного поговорить. Понятно, да, вот если посмотреть на Турцию, мы видим, как мы видим отношения Турции и Российской Федерации. Это торгово-экономические отношения, это турецкий поток, это строительство атомной электростанции на территории Турции, Аккую, да, и очень много кризисов на самом деле переживала Россия с Турцией, однако как-то все-таки потом они снова продолжали вот эти свои теплые там отношения, возможно, даже и не теплые. Как вы думаете, что может произойти такого, что Турция присоединится к западным санкциям против Российской Федерации? Может ли такое произойти? В осяжній перспективі навряд чи. Але ми бачимо, що Туреччина, в принципі, достатньо агресивно себе повела в Лівії, де діяла проти російських приватних військових компаній. Вона достатньо агресивно себе поводила в Сирії. Тобто там, де мова йде про демонстрацію безпосередньої військової сили в локальних зіткненнях, Туреччина готова грати м'язами і застосовувати зброю, тим більше на території третіх держав, достатньо швидко і ефективно. Там, де мова йде все-таки про дипломатію, то, відповідно, Анкара веде себе, я б сказав, доволі стримано. Але давайте не забувати, що Туреччина є членом НАТО. І вона, скажімо, на відміну від Угорщини, вона не протидіє шляху України до Північно-Атлантичного альянсу. Більше того, у нас є з нею військово-технічна співпраця достатньо ефективна, і прикладів цієї співпраці, в принципі, не бракує. Да, но при этом она закупает оружие у Турции, зенитно-ракетной, у Российской Федерации, да. Це до того, що я сказав, що у кожної держави є свої інтереси. Коли ми будемо говорити іншим державам, відмовтесь від своїх інтересів заради нас, вони будуть питати, а ви від чого відмовились заради нас? Тобто це має бути певний баланс. Тому спочатку треба сформувати чітку позицію всередині України і чітко говорити, що у нас є план дії, ми хочемо діяти саме в такий, а не інший спосіб, а потім вже чогось вимагати від наших партнерів. Вот нам звонил пан Андрей из Киева, и он упомянул про
возможное военное вторжение Российской Федерации в нашу страну, дальнейшее, да, экспансию. И вот я бы хотела продолжить эту тему, учитывая, что командующий военно-морских сил Украины Алексей Нишпапа не исключает, что войска Российской Федерации попытаются прорваться из оккупированного Крыма в Херсонскую область, чтобы дать возможность пустить воду из Днепра в Северокрымский канал. И вот что он сказал. Я не виключаю таких дій з боку Російської імперії. Ми готуємось. Все розповісти не можу, але ось вам маленький факт. Дальність ракетного комплексу «Нептун» дозволяє застосовувати його з материкової України на підходах до Севастополя. Ось там і подивимось. Як тільки ми зрозуміємо, що в Криму почне відновлюватися канал, туди буде вливатись фінансовий ресурс Російської імперії. Так, я так їх називаю. Це імперія з диктатором на чолі. То це буде вірним сигналом того, що Росія готується до повномасштабної конфронтації. І тоді нам доведеться відповідати на виклики. Ми готуємося до повномасштабної військової конфронтації, розуміючи, що якщо така станеться, то, на жаль, це буде багато втрат і наших воїнів, і цивільного населення. Багато хто зараз цього не розуміє, хоча в країні 7-й рік іде війна. Зараз ми робимо посилення на морі. Президент і міністр оборони дали ВМС карт-бланш. Розробляється проект будівництва нових місць базування флоту. Ми не можемо перебувати тільки в маленькій Гавані в Одесі і в маленькій Гавані в Очакові. Зараз приймаються рішення, передаються земельні ділянки на берегах Чорного та Азовського морів для створення достойних баз. Тепер моє завдання зробити так, щоб основний удар ми могли прийняти не на березі, а на морі. Ми повинні зробити так, щоб противник перебував біля свого берега, знаючи, що ми сильні. Зробити так, щоб ми не чекали, коли він прийде до нас. Ну вот в интервью «Левому берегу» лейтенант-генерал армии Соединенных Штатов Америки Бен Ходжес отметил, что Россия может не ограничиться Херсоном. По его словам, под ударом находится и Одесса. Далее вот цитата. Я не думаю, що Росія бачить своєю метою винятково Херсон. Упевнений, що для Москви ендшпілем буде повноцінний контроль над простором українського чорноморського узбережжя від Одеси і до Керчі. Це допоможе їм не просто ізолювати Україну від Чорного Азовського моря. Все це, як мені видається, стане відмінною стартовою платформою для більш активних дій Росії в Сирії, в Східному Середземномор'ї, в Лівії. А це вже дозволить росіянам домогтися домінування в регіоні. Киев не готов к реальным боевым действиям. Если украинские военные решатся на провокацию в отношении России, она закончится для Киева плачевно, уверен первый заместитель председателя Комитета Государственной Думы по обороне Андрей Красов. Давайте его послушаем. Все закінчиться для України сумно. В Україні є якась армія, вона проводить паради, але до реальних бойових дій Збройні сили України не готові. Якщо вони зважаться на якусь провокацію, для України все може закінчитись дуже плачевно. Нехай згадають сумний досвід Саакашвілі. Ну а с нами сейчас капитан первого ранга ВМС США в отставке Гарри Табух. Здравствуйте, Гарри. Салям алейкум. Алейкум селям, да, здравствуйте. Ну вот смотрите, в интервью «Левому берегу» лейтенант-генерал армии США Бен Ходжес сказал, что он не исключил, что войска Российской Федерации попытаются прорваться из оккупированного Крыма в Херсонскую область, и Херсон даже не будет эндшпилем, а они попытаются даже прорваться в Одессу. Вы согласны с Бен Ходжесом? Ну, я согласен с ним как с военной точки зрения. Он говорит, что такая возможность есть. Так же, как и ваш командующий флота говорит, что такая возможность есть. Любой военный человек должен говорить и думать, что возможности есть. И сегодня, когда Путин уже считает, что он президент навечно всея Руси, тут никакого сюрприза нету, что он всегда хотел вернуть все свои советские владения обратно и все время работает над разными схемами и разными возможностями, чтобы это осуществить. Поэтому военные люди говорят, мы должны за этим следить, мы должны следить, какие будут маневры они проводить, учения. И, конечно, Путин, будучи КГБшником, он выжидает правильного момента. И если этот момент ему подвернется, он это сделает, так как это он сделал с Грузией, как это он сделал с Крымом и с Украиной, Донбассом. Он ожидал правильного момента. Момент такой может получиться у нас, когда у нас в ноябре будут выборы.
Ну вот действительно сейчас очень активно обсуждают возможное военное вторжение Российской Федерации, очередной военной эскалации и экспансии Украины. А как вы думаете, как будет реагировать Североатлантический альянс, как будут реагировать западные державы в случае чего? Ну, я не знаю, я не предсказатель, вы знаете, что я не могу увидеть будущее. Это вот к Пьянковскому, к таким людям, которые видят будущее. Я нет. Я могу только рассуждать из прошлого, что на Украину напали при чьей власти, какой был альянс натовский, как отреагировал, кто ездил в Россию с кнопкой перегрузки после того, как она напала на Грузию, а президент у нас тогда уже была хромая утка. Кто не давал, хотя Конгресс в 2014 году уже дал разрешение давать оружие летальное Украине, какой президент и вице-президент и глава Госдепа положили вето на это. А при какой власти у нас, Путин ни на кого не нападал. И как бы все оставалось статус-кво, и вел себя очень аккуратно. И тот, кто дал летальное оружие моментально сразу, как только пришел к власти, кто сразу же наложил санкции на Северный поток, кто увел войска из Германии к Польше, в Польшу, ближе к российским границам. Поэтому я думаю, что и Путин, ну я могу продолжать, вы прекрасно понимаете, о чем и о ком я говорю, поэтому мне очень странно слышать всегда, когда украинцы говорят, что Байден должен быть президентом следующим, он проукраинский. Хотя это при нем все это случилось с Украиной, а при Трампе как раз до точности все наоборот. Но, да. Да, я, кстати, вот это хотела у вас спросить. Вот переброска американских солдат из Германии на территорию Польши, это какой-то сигнал со стороны Соединенных Штатов Америки по отношению к РФ? Но вы знаете, что любое такое политическое решение – это какой-то сигнал. Ну или может это месть за Северный поток-2, что это? Может быть, это не одно, а со многим. Да, одно из этих, я считаю, это то, что всегда было трение между Трампом и Меркель с Северным потоком. Он говорил, почему мои солдаты и мои граждане должны оплачивать охрану и безопасность Германии, где вы все время ноете, что вы боитесь Путина, а с другой стороны вы с ним хотите делать миллиарды и миллиарды денег за мой счет и за кровь моих солдат. А с другой стороны, конечно, он показывает Путину, что его агрессия на Запад, в сторону Украины и в сторону Польши, а поляки очень чувствительны это, он переводит войска из Германии, говорит, Германия, вы достаточно богатая страна и сами можете себя защитить, а вот Польша я готов помочь, потому что это страна, которая разделяет наши американские ценности. Это не Хотя я не понимаю, опять же, ваш брат-журналист все время передает, что вот Трамп бросает своих союзников натовских и уводит войска оттуда. И не говорят ничего о том, что он переводит эти войска в Польшу. Они уходят просто из Европы, бросая ее. Странно для меня. Спасибо большое. Спасибо, что подключились к нашему эфиру. Гарри Табах, капитан первого ранга ВМС США в отставке, был с нами на прямой связи. Какова вероятность военной агрессии со стороны РФ? Какова вероятность, что действительно для того, чтобы получить возможность пустить воду в Крым через Северо-Крымский канал, да, он пойдет в наступление на Херсонскую область? Російсько-українське військове протистояння триває вже 7-й рік. І питання може бути тільки в тому, якою буде ступінь його подальшої гібридності. Тобто наші глядачі, я думаю, в курсі, що Росія планує навчання Кавказ 2020, так, де візьмуть участь понад 100 тисяч військовослужбовців, там сотні літаків, сотні танків, і відповідно це щонайменше психологічний тиск на Україну, і не лише на Україну, на інші держави Чорноморського басейну і на інші, ну, в тому числі це до певної міри психологічний тиск, я думаю, на Туреччину, яка теж має переконатися в тому, що Росія є потужною в військовому сенсі. Але
З іншого боку, от слова адмірала Олексія Неєшпапи, вони такі, знаєте, підкреслено гострі, тому що його призначення критикували, бо він змінив Ігоря Воронченка, який очолював ВМСУ останні роки і зарекомендував себе як послідовний противник Росії. Тут, але Воронченко більшу частину своєї кар'єри робив як сухопутний офіцер. Неєшпапа, він саме військовий моряк. І тому він, відповідно, повинен демонструвати бачення. І інша річ, що наростити потенціал українських військово-морських сил на словах трошки легше, ніж зробити це в конкретних справах. Але я думаю, що слова от російського думця про те, що там українська армія проводить паради, ні. Українська армія вже 7-й рік воює. Причому воює в різних проявах. І на відміну від російських військових, які сюди заходять, знімаючи шеврони і погони, українські військові воюють на своїй власній землі. І це, я думаю, їх сильно дуже підтримує, бо волонтерський рух і на 7-й рік російської військової агресії проти України нікуди не зник. Ну вот действительно, командующий еще объединенными силами ВСУ Сергей Наев на прошлой неделе заявил, что по периметру Херсонской области сейчас сосредоточено немало украинских военных подразделений. Говорит ли это о том, что действительно вот Украина готовится к какой-то возможной экспансии, очередной военной агрессии? И готовы ли мы сегодня, в случае чего, дать достойный отпор? Якщо ми маємо з Росією 2000 кілометрів спільного кордону, то абсолютно очевидно, що воюючи з нею фактично, нехай і говорячи військовою мовою в обмежених умовах, там, прикордонних умовах, але Україна просто зобов'язана готуватися давати відсіч. Тобто це ази військово-політичної діяльності. Тут позиція України просто не може бути іншою, якщо держава не налаштована на капітуляцію. Але попри всю критику, яка лунає на адресу керівництва держави, я думаю, що все-таки в високих кабінетах думок про капітуляцію немає, бо це дуже небезпечні думки для будь-якого українського політика. Вот мы когда говорили с Гарри Табахом, он упомянул выборы в Соединенных Штатах Америки. И вот что я хотела спросить. В августе, вы помните, 2008 года, когда произошло российское наступление против Грузии, тогда ведь тоже в Соединенных Штатах Америки были выборы. И не случится ли так, что в этот раз, в случае, если будет какая-то атака, Западу будет не до нас? Ми не повинні вважати, що в разі атаки проти України НАТО чи Сполучені Штати прийдуть на безпосередню військову допомогу Україні. Це треба усвідомлювати достатньо чітко. Ні, у нас немає на сьогоднішній момент жодних зобов'язуючих документів на цю тему. Україна може покладатися на себе. Вона може отримати дипломатичну підтримку, вона може отримати екстрені постачання зброї, але знову-таки оборонної, не наступальної, умовно кажучи, ще кілька партій джевелінів чи контрбатарейних станцій, чи іншої номенклатури військового обладнання і зброї. Але розраховувати, що війська НАТО чи якоїсь з країн НАТО візьмуть участь у бойових діях в разі агресії Росії проти України, не варто. Це на сьогоднішній момент, на жаль, неможливо. А чего хочет Путин? Вот конечный его сценарий. Вот после внесения поправок в Конституцию Российской Федерации, всех вот этих, да, после обнуления его сроков, вот в чем заключается, где будет эндшпиль? Я думаю, що він хоче жити вічно і вічно жити як президент Російської Федерації. Якщо більш предметно, я твердо переконаний, що його мета не тільки підкорити Україну, але й розвалити Європейський Союз і максимально відновити масштаби чи колишньої Російської імперії, чи колишнього соціалістичного табору. Тобто він в такому сенсі геополітично ностальгує і бачить десь межі колишнього радянського блоку як межі свого впливу.
Вот про Донбасс еще хотела с вами поговорить. Вот недавно замглавы администрации президента Российской Федерации Дмитрий Козак заявил, что для проведения встречи в нормандском формате на высшем уровне Украине необходимо принять и согласовать с Донбассом десятки законов. Вот что он сказал. Про зустріч на рівні міністрів мови не було, а були спроби визначити конкретні дати зустрічі на вищому рівні. Але про це говорити поки дуже рано, тому що необхідно виконати в повному обсязі, а це величезний обсяг роботи, перш за все з боку України. Ті рішення, які були прийняті на саміті 9 грудня, це десятки різних законів, які потрібно не тільки розробити, а й узгодити з Донбасом. А це теж непросто. Ну, а президент Владимир Зеленский заявил, что от Украины никто не может требовать на международной арене ничего, в том числе принятие закона об особом статусе Донбасса. Далее цитата президента Зеленского. Ніхто від України нічого не може вимагати. Ми незалежна країна. Мені здається, що тут всім потрібно попрацювати над риторикою. Тим більше, що це міжнародна риторика. Що стосується зустрічі помічників в рамках нормандського формату, скажу вам відверто, поки що я не готовий це коментувати. Мені сказали, що дуже непогано пройшла зустріч. Предметно. Террорист Александр Бородай во время съезда Всероссийской политической партии «Родина» в Санкт-Петербурге выразил надежду, что оккупированные части Луганщины и Донеччины вскоре войдут в состав России. Давайте его послушаем. За логікою розвитку історичних подій у відносно швидкі терміни Республіки Донбасу стануть вже не де-факто частиною Російської Федерації, а стануть такими і де-юре. Ну вот услышали мы с вами это раз Дмитрия Козака, да, который говорит, что Украине нужно принять и согласовать с Донбассом десятки законов для проведения встречи в нормандском формате. Это вот очередной ультиматум. Вы помните, перед первой встречей в нормандском формате в декабре были выдвинуты ряд требований, в том числе там подписание формулы Штайнмайера, разведение войск в 3 пунктах, и было выполнено со стороны Украины, и только тогда состоялась встреча в нормандском формате. А что в этот раз? Мы можем пойти на подобный компромисс? Володимир Зеленський має чітко усвідомлювати, що нові компроміси з Росією будуть зустрічати опір з боку достатньо активної і значної кількісно частини українського суспільства. Це абсолютно очевидний, на мою думку, факт. Це раз. Друге, погано, коли президент не може прокоментувати 11-годинну зустріч політичних радників лідерів країн нормандського формату. Тобто, це, чесно кажучи, не дуже добре. Тобто, людина не отримала інформацію про таку зустріч, яка відповідає українським інтересам. Третє. Козак навмисне ігнорує той факт, що в Мінських домовленостях Росія не фігурує як посередник. В Мінських домовленостях Росія фігурує як учасник цього збройного конфлікту на Донбасі. І коли він говорить, що насамперед завдання стоять перед Україною, це брехня. Завдання стоять в тому числі і перед Росією. І давайте не забувати, що перший, головний пункт Мінських домовленостей, від якого ніяк ми не можемо побачити, як здійснюється процес врегулювання, це повне, остаточне, тривале припинення вогню. Його досі не відбувається. І не відбувається насамперед з провини Російської Федерації та підконтрольних їй бойовиків. Окей, а вот как вы думаете, у Зеленского, в окружении Зеленского это понимают? Я не дотичний до оточення Зеленського, я не знаю. Они думают, что, все же, вот если анализировать, вот если посмотреть на ситуацию, там переговоры, нормандский формат, там вот сейчас радники там встречались, да, они все-таки думают, что можно с Путиным как-то договориться? Давайте дивитися арифметично. В бойових діях на Донбасі брали участь понад 300 тисяч українських громадян. Плюс члени їх сімей, плюс їхні друзі, плюс волонтери і плюс багато кого іншого. Якщо навіть кожен 10-й з них чітко усвідомлює, що пошуки, це мінімально, так би мовити, пошуки подібних компромісів з Росією є змістовно злочинними в тому форматі, в якому вони можуть відбуватися, в плані поступок українським інтересам, то це мінімум 30 тисяч людей. 30 тисяч людей, які чітко знають, з якого боку перебуває ворог.
Це, я думаю, усвідомлюють в Офісі президента, усвідомлюють в уряді і повинні усвідомлювати в парламенті. Бо за неусвідомлення того, як мислить і як діє активна категорія власних співгромадян, владі в Україні вже традиційно доводиться платити дуже високу ціну. Нужен ли нам тогда Минский формат и нормандский формат, и Минские соглашения, если в Минских соглашениях, как вы упомянули выше, не выполняется даже первый пункт этих соглашений, прекращение огня, и не выполняется, понятно, со стороны Российской Федерации. Нужен ли нам нормандский формат, если для того, чтобы встретиться 4 лидерам, Российская Федерация требует заведомо невыполнимые условия для Украины, которые, понятно, мы не можем выполнить эти условия, потому что это зрада полная. Значна частина санкцій прив'язана саме до того, що Росія не виконує Мінські домовленості. Та сторона Мінських домовленостей, яка від них відмовиться, їх просто відкине, вона ризикує опинитися під дуже потужною критикою всіх інших учасників. Тобто Україна не може відмовитись від мінського формату, тому що їй тоді закинуть, що ви не хочете врегулювання військового конфлікту на власній території, де загинуло понад 13 тисяч ваших громадян. Німеччина і Франція не можуть цього зробити, тому що вони в такому разі просто розпишуться у власній неспроможності врегулювати найбільший в Європі конфлікт за 20 років. І це для країн, які є лідерами Європейського Союзу, дуже потужний іміджевий удар. Росія, в принципі, може відмовитись. Для неї це мінські домовленості, вони не відіграють такого моменту, але вона їх намагається використовувати як важіль для того, щоб запхати ОРДЛО до складу України на власних умовах. По большому счету, Минские соглашения сегодня нужны для того, чтобы Европейский Союз продлевал санкции в отношении Российской Федерации и апеллировать тем, что вот есть Минские соглашения, Россия не выполняет. Так. Це їхня на сьогоднішній момент першочергова мета, тому що в виконанні Мінських домовленостей є де тривала дискусія про те, в яких пунктах треба виконувати. Україна десь за останній рік пішла на поступки стосовно формули Штайнмаєра, але розраховувати на повноцінний перегляд Мінських домовленостей, на мою думку, наївно, тому що Росії це не потрібно. В Совете национальной безопасности и обороны Украины перед переговорами нормандского формата в декабре 2019 года рассматривали 5 вариантов действий в отношении России. Но во власти понимают, что больших компромиссов с агрессором народ не позволит, заявил секретарь СНБО Алексей Данилов. Давайте его послушаем. Перед зустрічю у Франції було закрите засідання РНБО. Там було 5 варіантів наших дій стосовно того, як будуть поводитись наші опоненти. Сьогодні ми йдемо по першому варіанту. Чи буде застосований другий, третій, четвертий або п'ятий, це залежатиме від того, у який спосіб буде розвиватися ситуація. Я не бачу сьогодні, що відбулося щось таке з того, що ви зараз сказали, щодо поступок Росії і компромісів. Може, в мене більше інформації, я не можу її вам по певним причинам розголошувати, але я налаштований оптимістично. Ну вот, собственно, прорезюмировали мы эту тему заявлением секретаря СНБО Алексея Данилова, который сказал, что больших компромиссов с агрессором не позволит украинский народ. Давайте перейдем к Северному потоку-2. Европейский Союз против предпринимаемых США шагов по введению санкций в отношении европейских компаний на законных основаниях, работающих по проекту строительства газопровода «Северный поток-2». Об этом заявил Интерфаксу в Брюсселе официальный представитель Еврокомиссии. Давайте его послушаем. Нам відомо про законопроект, представлений Конгресом минулого тижня, який називають як уточнюючий закон про захист енергетичної безпеки Європи 2020 року. І ми стежимо за процесом. В принципі, ЄС виступає проти введення санкцій щодо компаній Європейського Союзу, які ведуть законний бізнес. Ну и вот датское энергетическое агентство предоставило Nord Stream 2 разрешение использовать суда для трубоукладки с якорями для завершения последнего отрезка трубопровода в водах Дании. С нами сейчас на прямой связи Геннадий Рябцев, фахівець з державної політики у паливно-енергетичному комплексі. Вітаю вас. Доброго дня. Добрый день. Ну вот, действительно, датское энергетическое агентство предоставило сейчас Nord Stream разрешение использовать суда для трубоукладки с якорями для завершения этого отрезка. Как вы думаете, достроит Северный поток все-таки 2? Запустят ли его или нет? Ну, честно говоря, я сразу
после того, как было начато строительство, после того, как стало известно, кто является конечным бенефициаром этого строительства, мои коллеги, большинство моих коллег и я были убеждены в том, что этот трубопровод будет достроен. Мгм. К Ну а сейчас, сожалению, да, я слушаю вас. да-да-да, вы говорили, что вы были уверены, что Северный поток достроит, ну а сейчас, вот ваше предположение, учитывая И санкции Соединенных... Да. сейчас мнение мое не изменилось, и я по-прежнему считаю, что Северный поток-2 будет достроен. Почему? Да. Потому что Германии нужен газ. И если мы откроем все документы стратегического которые определяют направление стратегического развития этого государства, мы увидим, что без российского газа реализация этих документов невозможна. Следовательно, если ведущая страна Европейского Союза за строительство, если уже расписаны наперед все объемы, которые будут получены налогоплательщиками Европейского Союза на годы, если не на десятилетия вперед, то становится ясным, что любое вмешательство, кого бы то ни было, в это строительство будет этому наражатися на спротив з боку всіх європейських компаній, всіх європейських урядів. Мгм. Дякуємо вам. Дуже дякуємо. Геннадій Рябцев, фахівець з державної політики у паливно-енергетичному комплексі, був з нами на прямому зв'язку. Готова ли Германия пожертвовать своими связями с Соединенными Штатами Америки и предпочесть сотрудничество с «Газпромом»? Можна погодитись з паном Рябцевим в тому сенсі, що Німеччина буде докладати максимум зусиль. Тут є тільки своя специфіка, тому що морський газогін, він має повністю бути завершений. Ну, він має вийти на берег, відповідно. І труби мають бути... Тобто процес має бути завершений. Україна зараз виграє час. Сполучені Штати борються не за Україну. Сполучені Штати борються насамперед за власні інтереси, тому що вони зацікавлені в експорті власних енергоресурсів на європейську територію. Тут ми знову повертаємось до питання власних інтересів різних європейських і не лише європейських держав. Тому Україна знову-таки має вибудовувати і енергетичну стратегію, і робити так, щоб не перетворити Nord Stream 2 на камінь остаточного спотикання у відносинах з Німеччиною. А Німеччина, ну, для неї це справді принципове питання, бо вона значною мірою зацікавлена в російському газі, а Росія, власне, зацікавлена в високотехнологічних товарах з Німеччини. То есть вы все-таки думаете, что Северный поток-2 будет достроен и запущен? Я думаю, що це дозволить збільшити валовий внутрішній продукт Німеччини. А в будь-яких умовах, а особливо в кризових нинішніх, будь-які лідери, які залежать від результатів голосування, ну, тобто від результатів виборів, він за 1% зростання валового внутрішнього продукту в своїй державі, він душу дияволу продасть. Дуже дякую вам. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, був гостем нашей студии. Дуже дякую. Я вам дякую. Ну а я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Подписывайтесь на нашу страницу в Facebook, Instagram. АТР Леол на Скоршкин.
Қырымның проблемлері ишгалчыларының көзлерінен Александр Серов, горный лағабынен белі олған рус блогері Татарстан нешіріне берген интервьюсында кенеде ксенофобия бенатларына сеслендірді. Мақаленің серлевасы Қырымның үш проблемы бар. Сув, Украин паспортлары ве Қырым татарлар. Оның фікіріне көре, ишгалчылар мемориеті бізім халқымызға пек лоял екен. Имтиязлы халық оларақ имтиязлар алып яшайлар. Сұрғын олынған халықлар комитеті есе Қырым татарларының назерлігіне чеварылды деп шикайет етеді тешвиқатшы. Сталин Қырым татарларына сұрғын етіп, хайынлік үшін құршын жезасындан құртарды дей. Шымдыки бақтлы яшайыш үшін Русия ве Путинге минедар олмақ кереклер деді. Блогернің сөзлері ишгалчылар акимиеті сиясетінің көстергічі дей құрылтайының сайлав комиссия рейсі заирсмедля. Бұне берабер бойлы чықшылар Русия елбашылығы тарафындан дестеклене деді. С одной стороны, вроде бы публично делать там не позволять, там разжигать там межнациональную рознь, межконфессиональную, а с другой стороны тихонечко говорят, давайте пишите всякие гадости против крымских татар. Горно уже 333 раза Центр противодействия экстремизму уже наказал бы, я не знаю. У него же что не пост, то экстремистские высказывания. Именно оскорбляющие национальную честь и достоинство. Қырым татарларынан ишғал алтында яшайышы бұл сық-сық кешірілген тінтуф ве яқыланувлар, терроризмде қабатланув дин ве миллеті үшін тақыплер. Бұл эпосы ишғалны ве руз дүниясына танымағанлары үшін. Сталин бұтын халқына сұрғын етті. Путин есе о қадар жесаре да тапып оламай. Оның үшін ишғалчылар акимиеті Қырым татарларына чешет усуллар құланып ватанандан шығармаға тырыша. Очевидно, когда государство-оккупант превращает захваченную им территорию в военный плацдарм, военную базу, то менее всего ему необходимы на данной территории нелояльные к нему жители. Поскольку в нашем случае неприятие российской оккупации объединяет прежде всего крымских татар и этнических украинцев, то у оккупанта исподволь назревает желание разрешить проблему очищения Крыма кардинальными методами. Ичтимai ағларда есе горнынан сөздеріне фарқлы янашалар. Біреулері бұл Қырым татарлар бойсун мағанынан ишгалчылар тарафындан қиметлендіру бұдыр дей. Дигерлері есе ишгалчыларының құқық қорғаушылары реакциясыны беклейлер. Они такие тупые нации и идиоты, что даже не понимают, как приятно видеть заголовки, где они сами признают наш народ проблемой для себя оккупантов. А какой проблемой мы для вас, преступников и подонков, станем тогда, когда ваш рейх рухнет, вы даже себе не представляете. Автор статьи на протяжении длительного времени систематически открыто занимается разжиганием ненависти по отношению к крымско-татарскому народу, а следовательно распространением межнациональной вражды в Крыму. 7 yıldan beri ишгалчылар Қырым татарларына душман olarak көстермеге девам ете. Басқа алтында ярамаданы терк етмеге мечбур olған инсанлар yerine русларына көчірелер. Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжілігі тарқатқан малыматқа көре, ярамадаға 200 бинге яқын Русиялы қанунсыз келіп ерлешкен. Ресми олмаған малыматқа көре, 500 миллионға яқын. Бірінші сырада рус мемурлары, полиция ве ФСБ қадемлері, арбелер көчіріліп кетірілі. Владислав Стужук, Заман, АТР. Бақчысарайда тұтылып, Хизбут Тахрирге алақасы бар деп қабатланған 8 Қырым татарының давасы бойынша Имайджи тарафында 50-ден зияды инсан чықыш yapmaға азыр. Бүгін ісе 3 кіші махкемеге чағырылып, сұрғыдан кечірілді. Эпосы мабуслерінің музбет тарафтан тасвирлеп оларының терроризмге алақасы олмағанны қайдеттілер. Махкеме салонына тек мабуслерінің яқын ақырбасына кечіргенлер. Адвокатларының бір қысма Русияның Жөнеберби махкемесінде еді. Бір қысма есе ишгалчыларының Қырымдаки махкемесінден видео бақ вастасынен иштирак етті. Ни у кого в мыслях у наших ребят не было захватить власть, в чем обвиняют их, где-то взорвать что-то, раздать какую-то сверхэкстремистскую литературу. Нет этого, абсолютно нет. Я никогда не слышал от них, чтобы они участвовали в каких-то организациях экстремистского или террористического характера. И я даже там прямо на своих показаниях сказал, что этим у нас занимался в Крыму все время Леонид Грач, который говорил, что в Бахчисарайском